Вітаю у промову. Сьогодні визначимо, як же правильно і по-українськи подякувати словом «дякую» чи «спасибі». Слово «спасибі» сьогодні чомусь рішуче викреслюють із повсякденного вжитку, помилково вважаючи росіянізмом. Насправді ж «спасибі» – це традиційна християнська форма подяки в українців. Утворилася вона внаслідок фонетичної видозміни давньоруського, не російського, вислову «нехай спасе Бог». Слово ж «дякую» потрапило до української мови з німецької – «данкен» через посередництво польської. Фонетичні варіанти цього дієслова є і в польській, і в чеській, і в словацьких мовах. Отже, смислової значеннєвої різниці між формами «спасибі» та «дякую» немає. Різниця полягає тільки в походженні. У сучасній літературній мові нормативні обидва варіанти. Говоріть українською правильно і пам'ятайте, що слово «велике» пасує лише до «спасибі». Велике – спасибі, а до «дякую» слід додавати прислівники – щиро, красно, сердечно, уклінно та інші.